Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України у США у 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну, перемога Дональда Трампа не стала шоком, давайте чесно. Не було такого, як у 2016 році. Але ми також чули от з самого початку президентської кампанії Дональда Трампа, що він буде точно вже не той, що у 2016 році, точно не той, як за своєї першої каденції. Тут я хотів у вас запитати, по-перше, як ви це розумієте, і чи ця інаковість, інакшість також стосуватиметься і України? Я хотів би почати з того, що зараз всі будуть говорити, що вони все передбачали точно, але чомусь, знаєте, навіть за кілька годин до початку підрахунків голосів багато хто був не таким впевненим в собі. Але дійсно, по президентських виборах вже кілька днів назад прояснилась картина більше, а от по Конгресу – ні. І, до речі, я зараз дивлюсь, що немає в мене картинки, ну, принаймні, я не бачу. Все-таки Палата представників фактично залишається за республіканцями. Якщо так, і Сенат більш прогнозовано республіканський, то це, по-перше, повна влада, я маю на увазі, на федеральному рівні. Тому що є ще вибори на місцеві парламенти, дійсно там відрізняється картинка, але на федеральному рівні президент 47-й отримує зовсім інші можливості, ніж 45-й. Ну, я скажу, що це Дональд Трамп, і тоді, і зараз. Чому? Тому що Дональд Трамп завжди говорив і наголошував на тому, що він хотів би на ключових посадах бачити людей, лояльних до нього, яким він довіряє особисто. Натомість кожного разу на позиції National Security Advisor, радник національної безпеки або керівники державного департаменту, зовнішня політика і Пентагону, оборона. В принципі, пропонувалися люди, які вийшли із професійних кіл, які відомі всім. Ви пам'ятаєте, це люди, які дуже ставились також підтримку України позитивно. І пан Макмастер, і Болтон, і Пентагон, не забуваємо, скільки зроблено було кожним із керівників Пентагону. Тобто, я думаю, що зараз якраз зміна в тому, що Сенат, який затверджує ці номінації, дає можливість президенту Дональду Трампу призначати своїх, ну, більш до нього близьких людей. І тому ми можемо здивуватися, ми можемо побачити досить неочікувані рішення. Я думаю, що це буде тільки в першому наборі, що називається, тому що специфіка в тому, що вночі в Америці, ну, сьогодні нас зранку, ми бачили на сцені близьких людей, родину Дональда Трампа, його найближчих соратників пана Джонсона, пана Дівенса, інших, але ми не бачили цих номінантів. Більше я вам скажу того. Мені здається, я можу помилятись, ну, з досвіду попередньої роботи в США і з Дональдом Трампом, з його командою безпосередньо, після першого групи от людей, які прийдуть на посади на початку наступного року, після інаугурації 20 січня, я думаю, що ми будемо бачити досить через близький період, через там півроку, рік, заміни на тих же позиціях. Інші можуть прийти люди з більш таких широких кіл і більш професійного середовища, якщо можна так сказати. Тому з цього плані, я думаю, наголошує на тому, що він має вже досвід і може призначати людей, яких він хоче. От я так би прочитав те, що він каже. Добре, це зрозуміло. Ну, багато чого стосується, ну, в більшому ступені, мабуть, внутрішньої політики. Але от зовнішньою політикою ми вже побачили, ну, декілька речей. Перша з них, що є, от буквально декілька хвилин тому з'явилося офіційне повідомлення від російського МЗС. Там вони сказали про те, що готові співпрацювати з адміністрацією Дональда Трампа, але при досягненні російських цілей війни в Україні, ми пам'ятаємо,
пам'ятаємо ці російські цілі. Ми нейтральні, армії немає. Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську область та Крим вони забирають собі назавжди, бо ж вони в Конституцію її записали. І ще ж було повідомлення таке з джерел з Кремля про те, що Путін все-таки привітав Трампа, хоч зробив це неофіційно, бо офіційно це ж ворожа держава. Неминуче зближення США та Росії, чого ви від нього очікуєте? Ну, я думаю, не треба спрощувати ситуацію. В Сполучених Штатах є дуже зараз поширена позиція, що Росія, ну, якщо не головний супротивник, то точно виклик і загроза безпеці. Це закріплено в документах. І Китай, відповідно, основний опонент, з яким будуть направлені основні зусилля. Тому будь-яка людина, кандидат президенти і президент, це дещо різні завдання і зобов'язання. Тому Дональд Трамп сказав, що це, ну, таку сказав істину, що робота президента, тим більше США, це найбільш важлива робота в світі і найважча, що дійсно очолювати країну, яка має 900 мільярдів тільки військового бюджету і найбільший вплив в світі мілітарний, військовому плані, ну це дійсно відповідально. Тому я думаю, що не так все гладко в Москві стосовно приходу Дональда Трампа. Я прочитав ці заяви, я взагалі вважаю, що це, я би сказав, такий заяви МЗС, це плювок. Плювок, от прямо це слово застосую, такий недипломатичний хід, ну давайте м'якше скажемо, недипломатичний хід стосовно обраного президента США. Тому що там не тільки ж написано вимоги стосовно війни Росії проти України, там написано в ультимативній формі вимоги, які знають в Вашингтоні. А я нагадаю вам, що вимога направлена в Вашингтон 15 грудня 2021 року офіційно від МЗС Росії вимоги ультимативні, щоб США прибрали війська з країн НАТО, щоб США не приймало нові країни НАТО, тобто, ну, тим більше Україну там записано. Там є дуже багато вимог політичного характеру, які ставлять на коліна Америку. Ви думаєте, що Трамп погодиться, щоб його Путін поставив на коліна? Я сумніваюся. Тому я не сумніваюся, що був дзвінок Путіна. Очевидно. Тобто навіть не сумніваюся в цьому. Але те, що, ну, я так допускаю, ви ж кажете, не підтверджено. Ну, ми допускаємо, да, що це абсолютно логічно. Чи свідчить це про те, що всі інтереси Росії прямо Дональд Трамп буде реалізовувати? Та, звичайно, ні. Звісно, ні. Тому нам дуже важливо нагадати нашим партнерам в Вашингтоні, які ультимативні вимоги ставить перед Вашингтоном Москва. І чи готовий віддавати Дональд Трамп, який говорить, що знову зробимо Америку сильною, першою, великою. Чи готовий він на такий діалог, де його будуть принижувати через отакі от ультимативні вимоги, навіть не на рівні президентів, а в якомусь заяві, заяві, ну, МЗС, ну, але це у них уже, я називаю, МІД російський, це таке Міністерство імітації дипломатії. Ясно, що це пропагандистська контора. Тому не все так буде просто. Я не думаю, що в Росії дуже зраділи. Вони би хотіли хаосу, турбулентності, зіткнені в Вашингтоні і в США, щоб це призвело до політичного колапсу. Такий сценарій, ну, був не виключений. І ми говорили, багато хто, і вчора, в принципі, говорив, і сценарій оцей, коли перемагає Дональд Трамп і швидко встановлюються результати. До речі, давайте не забувати, хто забезпечив стабільність, демократичність виборчого процесу. Джозеф Байден, діючий президент США. Давайте не забувати про це. Він не дав розхитати зараз ситуацію. І я би подякував йому, саме за це подякував йому, тому що він сказав, що саме це буде ключовою умовою. Навіть 20 губернаторів заявили, в разі якихось проблем в Вашингтоні, вони направлять Національну гвардію. Це були дуже серйозні запобіжники, щоб не допустити сценарію турбулентності і політичних зіткнень. Оцей сценарій для України точно не підходить. Для Росії він був найбільш оптимальним. Цього не відбулося. Друге, сценарій, коли є президент, а Конгрес повністю проти нього, також не відбувся.
Тобто, так що я не знаю, чим в майбутньому це завершиться, але точно знаю, що зараз не найгірші сценарії для України відбуваються. Я не виходжу з імен президентів, тобто, і не виходив з цього, тому що ну, народ американський вибирає свого лідера, але ми повинні просто бачити ті зміни, дивитися, як нашу стратегію робити гнучкою і пристосовуватися. До речі, пристосовуватися. Чому? Тому що США залишається найбільшим донором як одноосібна країна для України. Я маю на увазі постачання озброєнь, гуманітарної допомоги, економічної допомоги, стабільності нашої фінансової системи. Да, Євросоюз в цілому, якщо взяти ЄС країни, навіть більше, ніж окремо США, але все рівно США відіграють ключову роль. Тому, я думаю, ще раз хочу сказати, що такий ультиматум, він стосується ширших питань, на які, мені здається, ніхто із вибраних в американського народу не піде. Тим більше, що в американських опитуваннях, в тому числі виборці Дональда Трампа, і не тільки українці, громадяни США, але й інші, і поляки, і литовці, і італійці, і німці, там вже дуже багато людей, які вийшли з різних націй, більшість з них досі виступала впродовж кампанії за допомогу Україні і протидії російським спробам зламати світ, перевернути його, і це проти Сполучених Штатів. Тому не все так просто. Я думаю, що будуть ще дуже багато таких серйозних, скажімо, залаштункових речей, які ми зараз не побачимо, але я впевнений, що Дональд Трамп не допустить, щоб хтось з Москви, як і будь-який президент США, щоб хтось з Москви йому виставляв ультиматуми. Ви знаєте, ну от ми пам'ятаємо, що ті аргументи, які використовував, ті теми, які експлуатував Дональд Трамп в своїй передвиборчій кампанії, які, як ми зараз бачимо, ці аргументи були дуже дієвими, бо дійсно перемога, як сказав президент Зеленський, була вражаючою. Тобто те, що прогнозувалося, що буде складно визначити переможця, чи це буде Дональд Трамп, чи це буде Камала Гарріс, ми побачили іншу картину. Так от, він використовував тему, говорив багато про економіку, говорив багато про мігрантів, але однією з тем було те, що ну ви ж не хочете Третьої світової війни. Зрозуміло, що маніпулювати такою темою дуже важко, дуже легко, вибачте. Чому? Тому що, ну, звичайно, жодна людина не хоче війни, не хоче воювати, не хоче, щоб гинули близькі цієї людини. Він говорив, що ви ж не хочете Третьої світової. Чи можемо ми, ну, хоча б приблизно визначити, а наскільки важливою була ця тема, бо від цього, здається, також і залежить, якою буде політика Дональда Трампа і його адміністрації щодо України. Ну, український кризовий медіа-центр спільно з партнерами ми проводили вчора і сьогодні телемістрами «Україна США», і там виступали якраз американці, дипломати американці, спеціалісти в сфері безпеки. Ну, за їх позицію я запитував їх напряму. Як ви думаєте, зараз тема безпеки, ці теми зовнішньої політики піднялись в порівнянні з іншими виборами? Вони кажуть, що так, що в принципі можна сказати, що в топ-10 тем була тематика ця, в основному протидія Росії, і тут уже далі питання, пов'язані з війною Росії проти України і Китаю. Ну, тобто, Близький Схід. Ці теми були, вони звучали, на відміну від попередніх років, зовнішня тема, безпекова, вона війшла в обговорення і стала елементом кампанії, дискусії стосовно цього. Тепер, стосовно Третьої світової війни. Справа в тому, що є дійсно люди, які говорять, що те, що ми бачимо сьогодні, воно веде до такого розвитку подій. Але ця Третя світова війна, вона ніким не визначається, в якому вигляді вона буде. Хтось говорить гібридна Третя світова, хтось говорить інше. Я можу тільки свідчити вам, сказати, що, по суті, якщо вважати війною напади, захист, оборону, застосування зброї, то кібервійна глобального масштабу вже розкручена. Більше 15 країн беруть участь у цій війні. І сили кібервійськ, а в деяких країнах це вже кібервійська, вони вже збільшені в порівнянні з періодом 2016 року в рази. Тобто така глобальна війна
кібервійна вже йде. Тому, якщо пустити от на самотек розвиток сьогоднішньої ситуації, дочекатись, поки Китай в 27-му році вийде в кондиції можливості атакувальних операцій на море, там, оточення острову, перекриття шляхів судноплавства. Якщо до цього дочекатись, то можна вийти отак втягуванням із Третю світову війну, коли вже корейці в Європі. Тому зараз, насправді, дійсно потрібні радикальні дії. Тому, знаєте, є частина людей, які очікують, от така зміна підходів, зміна адміністрації США, ключового гравця геополітичного світу, може призвести до того, що такий повзучий втягування в більш регіональні конфлікти можуть дійсно закінчитися. Але як? На яких умовах? І тепер питання за рахунок інтересів яких країн, за рахунок територій яких країн, ну це не тільки стосується України, до речі, за рахунок яких компромісів, це ж уже інструментарій. Тому я за те, щоб новий президент Сполучених Штатів, ну вже після того, як він вийде в адміністрацію, і діючий президент зараз, Джозеф Байден, щоб вони чітко показали, що США як лідер світовий не допустить такого розвитку подій, і дії будуть швидкі. Що це значить? Діюча адміністрація Джозефа Байдена має зараз, ну хотілося б, якомога швидше виконати всі зобов'язання, ті, що вже у нас узгоджені. І по постачанню озброєнь, і ракети атакам, і удари вглиб території. Тобто ми повинні зараз вийти на концентрацію зусиль, і сподіваюся, тоді буде у наступного президента аргументація в його суперництві з Китаєм і впливі на Росію. Ми повинні дати, Україна, крім інструменту, те, що наші воюють військові, чоловіки, жінки, і тримають цю російську навалу, від якої ні у кого немає оптимізму, і президент Сполучених Штатів, я вам запевняю, не буде виходити з НАТО. Не буде такого. Це може бути дискусії, але ніхто не розвалить трансатлантичну єдність. Будуть різні дискусії, але ми маємо дати їм аргументи, ми маємо дати їм ідеї, як подолати Росію. І я думаю, що в цьому зараз ключове завдання, як нашу стратегію ще зблизити, які механізми спільних дій. А навіть Дональду Трампу, який хоче це пришвидшити, я тільки за. Ви знаєте, всі сприйняли в штики от його заяви такі, і, ну, якщо чесно, ставлять так під сумнів, що швидко закінчу війну. Дивіться, ставлять під сумнів, бо думають, що закінчити швидко, тільки не дати озброєння Україні і вимагати капітуляції України. Але ж, а як не дати, що значить не дати озброєння? Що президент Сполучених Штатів припинить зараз виробництво озброєнь на заводах, які вже дані замовлення? Дональд Трамп, який виступає проти ВПК своєї країни, та не буде цього? У нас немає інструментарію на наступні півроку, там з літа наступного року. А зараз, завдяки попередньому вже домовленості, ми маємо кошти на виробництво цих озброєнь, які за домовленості мають прийти в Україну. Тому я думаю, якщо Дональд Трамп і його адміністрація, а ще до цього Джозеф Байден концентрується, ясно, що вони опоненти, навряд чи вони будуть узгоджувати, але загалом будуть робити Америку великою, що один, що інший, своїм інструментарієм. Вони мають зараз підвищити, що називається, ну, показати Росії безальтернативну ситуацію, що не буде Москва домінувати навіть ці інформаційні дискусії. Я вам сказав, що це плювок, це не дипломатично так от зразу коментувати президент-елект Сполучених Штатів. Тому я розраховую, що буде все-таки зроблені висновки і будуть зроблені концентрація зусиль. Яким чином, які механізми, ну, ми не можемо тут повністю прогнозувати, але те, що динаміка буде вже не такою, знаєте, втягуванням, а якогось більших дій. Або, ну, якщо чесно, це може бути для нас не дуже такі компроміси, пропозиція. Але я не сумніваюся, що без на сьогодні, наступний період, без українського народу і позиції Збройних сил України ніхто світі, ні Путін, ні навіть президент США не вирішить питання. Навіть президент України без згоди українського народу не зможе вийти на ключові питання, які зараз
ну, потрібно піднімати в закритому режимі з нашими найближчими партнерами. Пане Валерію, ну от ви сказали про те, що дійсно ми маємо знайти, запропонувати ідеї, аргументи, так, як подолати Росію. Ви вже згадали про те, що є просто виробники зброї, які вже законтрактовані, так, і мають, ну, інші потужності, мається на увазі, мають вже замовлення і так далі. Але оце лобі зброярів, а наскільки воно є впливовим в США? Знову ж питаю вас, як у людини, як у досвідченого дипломата, який працював в США і дуже багато про те, як все там влаштовано, знає. Ну, коли приймається бюджет військовий до 900 мільярдів, то лобі якраз і працюють різні компанії. Ну, не секрет, що в тому пакеті, наприклад, який минулого року був, там є, якщо не помиляюсь, 2 мільярди трошки там заком доларів на підводний човен класу «Огайо», який коштує загалом більше 8 мільярдів, і є на підводний човен класу «Вірджинія». Це ці два човна вибудовуються на, скажімо так, ну, в тих районах, де політично мають вплив республіканці там і демократи. Це було навіть, я би сказав, політичне лобі, тому що це державні проекти. А от стосовно озброєнь, то, звісно, лобі це буде впливати. Воно не тільки було частиною донорських внесків в компанію, ну, звісно, і інші бізнеси, там, інші групи, ми їх знаємо, але у республіканців частка впливу цього лобі, ну, мені здається, більше, ніж у демократів. Там все-таки у демократів дещо структура економіки цих бізнесів, якими керують прибічники демократів, трошки інше. Так що тут точно не буде червоного світла військово-промислового комплексу. Інша справа, що деякі види озброєнь можна переорієнтувати на інші ринки. Наприклад, системи Петріот, які нам дуже потрібні, їх можуть закупити і інші країни. А от деякі системи, які вже зроблені для протидії російсько-української війни, вони все рівно поступають точно до нас. Так що, ну, не треба робити поспішних висновків. Хоча, знову ж кажу, інструментарія на наступний бюджетний рік, будуть оці всі залишки, а інструментарія поки немає. Новий бюджет оборони буде приймати, скоріше всього, тепер, мабуть, в грудні, а може ще й затягнеться NDA. І нам треба добре попрацювати, щоб там були кошти на наступний рік, тому що Путін, Росія виділяють більше 100 мільярдів. А друге питання, це нам дуже потрібно зараз все-таки провести той Рамштайн чи в іншому форматі дуже швидко взаємодію з європейськими партнерами. І, можливо, потім ще раз це повторити вже після інаугурації, щоб була координація дій, можливо, заміщення деяких питань європейськими постачаннями. Ну, наприклад, Європа може виділяти і такі країни, як Японія, і наші партнери заокеанські, ну, ми знаємо, Австралія, Нова Зеландія, ну, в першу чергу, Японія, Південна Корея чи Республіка Корея, вони можуть виділяти кошти, а американці можуть постачати далі продукцію. Тобто, повірте мені, Дональд Трамп, мені здається, такі схеми буде спокійно сприймати, якщо це не буде тільки кошти платників податків Сполучених Штатів. Хоча подивимося буквально, ну, так, от вже інаугурація це в січні. Це наші побажання, так. Це наші побажання, але треба працювати над цим. 100%. Пане Валерію, дуже вдячний вам за цю розмову. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США у 2015-2019 роках, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.